спочатку відкривається засувка спеціальним ключем, і потім вже на гідранті відкривається кран. Відключається, і, по суті, вони відкривають цей кран, поступає в кран. Головний інженер комунального підприємства «Черкасиводоканал» Олександр Гончаренко розповідає про роботу наземних пожежних гідрантів, які встановлюють по бульвару Шевченка у Черкасах. Вони будуть встановлені на центральній частині міста, на бульварній частині, починаючи від вулиці Пушкіна до вулиці Митницької. Вартість проєкту – 653 тисячі гривень. Розпорядником коштів став «Черкасиводоканал», розповідає Олександр Гончаренко. За цим проєктом були передбачені гідранти фірми «Хавле». Це якісний німецький виробник. Ці гідранти виконані з високоякісних матеріалів, мають надійну арматуру. Таких гідрантів по бульвару Шевченка з'явилося 5. Їх встановлення реалізували в рамках перемоги у програмі «Громадський бюджет». Ініціатор – пожежна служба порятунку міста Черкаси, розповідає начальник Черкаського міськрайонного відділу Держслужби з надзвичайних ситуацій Черкаської області Андрій Хижняк. Ми подивилися, як в інших странах, державах робиться реалізовується даний проект по гідрантам, і ми таким чином зробили і внесли наш проект в громадський бюджет міста. Раніше пожежні гідранти були підземні. Пожежникам доводилося залазити до люку, аби під'єднати воду під час пожежі. На це доводилося витрачати час, каже Андрій Хижняк. Зверху накладався люк, і це виникають від цього певні незручності. По-перше, що коли наступає зима, значить дуже важко відкопати цей гідрант від снігу, його не розчищують. Значить, по-друге, багато несвідомих водіїв можуть припаркуватися на цьому гідранті. Чому вибиралася центральна частина міста? В зв'язку з тим, що по центральній частині знаходяться найбільш важливі у нас об'єкти культурні. Це Беремі драматичний театр, якому вже ми знаємо, була пожежа, це і Палац культури «Дружба народів», і багато інших адміністративних будівель. Черкасець Владислав Середенко мешкає в центрі міста. Говорить, за цей проєкт громадського бюджету не голосував. Встановлення гідрантів вважає потрібним. Він буде запобігати пожежам і допоможе пожежним службам в тушінні пожару. Прикметно, що він встановлений тут один з перших біля драмтеатру, який згорів якраз за рахунок того, що не було достатньо води оперативно, щоб тушити його. Ось тому звідси, що вони мають бути по всьому місті, і це світова практика. Я не знаю жодної країни, де я бував, європейської і успішної, де немає гідрантів. Це для нас, для нашої пожежної безпеки. Ми зразу туди побачили, що воно стоїть, і рішили тут сісти. Аби у Черкасах встановили пожежні гідранти, проголосувало 1214 містян, розповідає Олексій Дубовий, заступник начальника управління інформаційної політики Черкаської міськради. Загальний бюджет проєкту з облаштування пожежних гідрантів складає 700 тисяч гривень. Наразі відбувається безпосередньо виконання і до кінця поточного місяця планується фактично завершення цього проєкту. Буде облаштовано 5 пожежних. До кінця місяця гідранти протестують, додав Олексій Дубовий, а також облаштують територію біля них. Тетяна Рева, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.